Тисячі дерев Кривий Ріг втратив під час липневого буревію. А це негативно позначиться на стані довкілля, зауважують екологи. Нині завдання для міста – відновити зелений фонд. Тож комунальники беруться за лопати і виходять у паркові зони. З початку року вже висаджено більше 700 дерев різних сортів та видів, 1000 кущів, понад 220 тисяч квітів. Це троянди, тюльпани, кани, герані, петуні, сальвії, цинерарії, айстри, катарантуси. У 2019 році на озеленення Кривого Рогу виділили понад 101 мільйон гривень, що в два рази більше, ніж у 2018 році. В рамках реалізації заходів міської екологічної програми у 2019 році за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища на території міста проводиться висадка понад 1500 дерев різних порід та видів. Так, сьогодні на території парку Героїв у металургійному районі здійснюється висадження листяних дерев таких порід, як горобина, клен, катальпа. В течение года деревья высаживаются в два периода. Это имеется в виду с оголенной корневой системы. Это весна и осень. Вот с 15 октября начинается пора осенней посадки. И будет она продолжаться до наступления стойких минусов. Для промислового Кривого Рогу питання озеленення надзвичайно актуальне. Дерева мають здатність очищати повітря та сприяють зменшенню запилення міста. За останні 6 років площа зелених зон збільшилася в 2,5 рази. У цьому році буде висаджено 1080 дерев листяних порід. Серед них – клен, горобина, катальпа, сумаха, черемха, 400 високодекоративних, таких як клен кулястий, платан, слива, сакура та 50 ялинок. Роботи з озеленення міста виконує комунальне підприємство «Сансервіс». Наразі розпочата осіння висадка дерев в металургійному районі міста. Висадження дерев в металургійному районі має надважливе значення, так як в районі розташовані екологічно небезпечні потужності металургійного та коксохімічного виробництва. Нагадаємо, у Кривому Розі цього літа в результаті шквального вітру постраждали майже 1500 дерев. Наразі в місті відбувається відновлення зелених насаджень, які було пошкоджено буревієм. Ми тут відновлюємо ті дерева, які були нами знесені, убрані. В течение этого года, которые пострадали во время буревию 2 июля. В этом парке пострадало очень много деревьев, поэтому мы пытаемся восстановить этот фонд, который есть. Вот сегодня мы садим простые листьяно-декоративные деревья, которые были выращены в нашем питомнике КП «Сансервис». Это рябина шведская, это черемуха, это клен явор, это клен астролистный. В кількості 67 штук. Загалом протягом 2019 року в Кривому Розі буде висаджено 1530 дерев і більше 7 тисяч квітів.